Дорогий таточку, вітаємо тебе з ювілеєм. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, довгих літ життя. І хочемо посвятити тобі цей вірш. Наш славний та рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і татко чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом. Щоб в рідному домі нам було надійно та щиро, живи нам на радість, у щасті та мирі. Хай Бог посилає здоров'я і сили, у дружній родині усі ми щасливі.